Верховна Рада ухвалила закон про реструктуризацію валютних кредитів. Хто від цього виграє і чи врятує документ боржників від захмарних сум і колекторів? Розбирався Олександр Васильченко. Щоб купити омріяну двокімнатну квартиру у цій Хрущівці, Костянтин продав усе майно у Вінниці. Та грошей все одно не вистачило. Довелося ще й у банку позичити. У 2008-му взяв валютний кредит на 130 тисяч доларів. У зв'язку з цією кризою 2008 року, вже починаючи з листопада, на момент, коли ми брали кредит, долар коштував на Нацбанку 5,05, можете подивитися. А пам'ятаю, що по комерційному курсу це навіть десь було 4,80-4,85 гривні за 1 долар. Буквально через місяць долар почав коштувати 8, 12, 14. На сьогоднішній день ми маємо вже суму близько 28 гривень за долар. Платити стало не під силу. Банк задіяв стандартну схему, реструктуризувати борг відмовився і продав його колекторській компанії. Приходили, ще раз наголошую, обклеювали двері, погрожують по телефону. І вимагають, щоб перемовини вести тільки через них. Ще раз кажу, це компанія «Вердикт» або «ВК Груп». Вони представляються, у мене є аудіозаписи. Я звертався до поліції з проханням, щоб якісь вжити заходів, щоб вони не погрожували. Погрожували викинути на двір, будете жити в коробці. І таких позичальників в Україні десятки тисяч. І вони не винні, кажуть експерти, бо виною валютних стрибків є непрофесійна робота Нацбанку. Національний банк рефінансував банки на 80 мільярдів гривень. Як результат, така величезна грошова маса потім попала на валютний ринок, що і призвело до того, що скачок долара був з 5 гривень до 8 гривень у 2008 році. Другий скачок долара відбувся в 2014-2015 році. І після 13 років нарікань валютних позичальників держава таки зробила крок їм назустріч. Верховна Рада напередодні проголосувала законопроєкт, яким дозволила реструктуризувати борги за кредитами у валюті. Їх перерахують на гривню і спишуть штрафи, неустойки та пеню. То якщо особа взяла кредит, коли долар був 5, а зараз у нас долар 28, то ми вираховуємо середнє значення цього курсу і застосовуємо його за весь період користування кредитом. Також ми перераховуємо процентну ставку. Також ми пеню та неустойку, яка була вже сплачена за користування кредитом, ми її зараховуємо у тіло кредиту. На погашення боргу дадуть 10 років. Якщо позичальник не платитиме, банк через 3 роки зможе вилучити майно. Не раніше. Або оголошує себе банкрутом. Від цієї ситуації, звичайно, програли банки, які будуть змушені перерахувати. Але якщо розглянути наступну ситуацію. По-перше, банки, вони повністю перекладали всі ризики, пов'язані з видачею кредиту, на позичальника. Тобто вони за собою жодних якихось ризиків або мали мінімальні. Ризик у зв'язку з цим. Як результат, перекладання повної відповідальності на позичальника призводило саме до виникнення проблемної заборгованості. Та чи виграють зрештою від цього пересічні люди? Костянтин каже, надії майже немає. Ніхто про це не думає. Це вже наші, як то кажуть, особисті проблеми. Якщо для кожного з них це якийсь робочий момент або матеріальна якась прибиль, так можна сказати, прибуток, то для людей, які живуть в такій ситуації, це, ви правильно сказали, це просто стрес і безвихідь. Олександр Васильченко, Анна Камінєва, Василь Синіцин. Подробиці телеканал Інтер.